Вітаю вас. Ви дивитесь «Денний випуск» телевізійних новин Миколаївщини. Отже, ми розпочинаємо з подій на сході країни. За минулу добу бойовики обстрілювали позиції українських військових на Маріупольському та Луганському напрямках. У результаті двоє військовослужбовців було поранено, троє травмовано. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Минулої доби російські окупаційні війська зі 122-мм артилерії, танків, мінометів та БМП обстрілювали Луганськ. Також танки окупантів неодноразово вели вогонь по шахті Бутовці, Кам'янці, Пісках. З мінометів різних калібрів, гранатометів та стрілецької зброї по Авдіївці, Майорську, Новгородському, Троїцькому, Невельському, Опитному, Пісках та Зайцевому. БМП вели вогонь по Луганському, а по Невельському – снайпер. На Маріупольському напрямку з мінометів та великокаліберних кулеметів обстріляли Талаківку, Гнутове, Водяне, Павлопіль та Широкине. БМП і танки противника вели вогонь по Водяному, Мар'їнці і Широкиному. Також Широкине обстріляли з протитанкових ракетних комплексів, а з гранатометів – Тарамчук. На Луганському напрямку зі 120-мм мінометів обстріляли Новоолександрівку, Кримське та Богославське. З гранатометів та стрілецької зброї – Новозванівку, Троїцьке, Станицю Луганську, Попасну. Загалом зафіксовано 100 обстрілів, двоє наших військових поранено, троє травмовано. І незважаючи на напружену ситуацію в зоні АТО, військово-цивільна адміністрація Авдіївки намагається покращити умови життя людей. Активно ведуться ремонтно-відновлювальні роботи на території міста. Далі пряма мова. Слава Богу, там буквально там недавно нам вдалося відновити там водопостачання, електроживлення, місто там зажило нормальним життям. В неділю подали воду в нормальному режимі в оселі містян. І буквально вчора ввечері, приблизно десь 17-та година, був обстріл і знову було перебито електропостачання до міста. Звісно, однозначно відразу з тим пропало і водопостачання. Знову місто живе в напруженому стані, знову з'явилися певні проблеми, які треба терміново вирішувати. До речі, наші комунальні бригади в суботу-неділю працювали після останнього обстрілу. І, в принципі, всі вікна, всі під'їзди, то, що ми могли, людям там ми все позастіклили. Ті ремонтні роботи, які залежали від нас, комунального підприємства, ми зробили. Сьогодні в плані було викликати сюди відповідних фахівців для проведення аналізу пошкоджень і для того, щоб там виробляти певну документацію з виходом послідовності на відповідні ремонти. Поки що така ситуація. Тим часом захисникам України на Сході допомагають не тільки дорослі, а й діти. Воїнам це особливо приємно. Учні Миколаївської гімназії номер 4 отримали неочікуваний подарунок від військовослужбовців, яким восени вони надсилали янголят. В листопаді 2016 року на базі Центральної міської бібліотеки для дітей імені Шури Кобера та Віті Хоменка гімназисти взяли участь в акції «Зігрій солдата». Тоді на передову від дітлахів відправились оберіги – бумажні янголятка. Отримали подарунки захисники на День Святого Миколая. Хлопці отримали цю посилку і зовсім несподівано для мене, я думаю, що навіть для діток, вони передали їм подарунок, вони сфотографувались всі з цими янголятками і передали їм прапор. Дуже красивий прапор, кожен з тих бійців написав побажання цим діткам. І я вважаю, що це дуже, дуже важливо і для дітей, і для бійців. Зробити подарунок у відповідь – ініціатива самих військовослужбовців. Адже дітлахи мають знати, що їх оберіги знайшли своїх героїв. Валентина Гурова, телевізійні новини, Миколаївщини. Благодійний захід на підтримку свого викладача влаштували миколаївські студенти. Вікторія Желязкова, викладач Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського, потребує дороговартісного лікування. Сума для родини педагога непідйомна – 80 тисяч доларів. У січні цього року доцента кафедри загальної та прикладної лінгвістики Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського Вікторії Желязкової лікарі діагностували страшну недугу – лімфому. Це онкологічне захворювання кліток лімфатичної системи. Терміново потрібно робити хіміотерапію. Горе на сьогодні постукало і в наші двері, до нашого колективу. Захворіла на тяжку хворобу одна з викладачів нашого університету. Ініціювали проведення цього заходу саме студенти. І вже викладацький колектив і профспілкові організації підтягнулися до ініціативи студентів.
ми намагаємося розширити межі цієї благодійної роботи, під час якої ми маємо на меті зібрати якісь кошти для підтримки. Допомогти боротися зі страшною недугою миколаївському викладачу погодились в ізраїльській клініці. Вікторія Желязкова вже пройшла 2 курси хіміотерапії. За 10 днів – третій. Відтак, на лікування треба понад 80 тисяч доларів. Всім составам, як підкладачівським, так і студентським, хочемо їй допомогти. Всіми силами, якими ми можемо це зробити. Я знаю такого замечательного человека и преподавателя. Я желаю вам скорейшего выздоровления. Мы все верим, что вы скоро поправитесь и будете дальше читать нам лекции. Мы будем также слушать ваши замечательные истории. До збору коштів долучилися як нинішні студенти вишу, так і випускники. В одному з розважальних центрів Миколаєва організували благодійний концерт. На вході розмістили скриньки. Я іменно студент группы Виктории Валерьевны, поэтому я не понаслышке знаю, как это столкнуться с этим. Это очень страшно, когда такая болезнь подбирается настолько близко, и ты можешь лицом к лицу встретиться с этим. За 2 години вдалося назбирати майже 8 тисяч гривень. Усі кошти були передані родині Вікторії Желязкової. Усі, хто хоче допомогти боротися з лімфомою, миколаївському викладачу, номер картки Приватбанку. 41 49 49 96 40 45 67 68 Желязкова Вікторія Валеріївна. Наталія Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Як зробити своє місто взнаваним та цікавим для гостей? Популяризувати Миколаїв за допомогою звичайних поштових листівок намагається молода мисткиня Юлія Поліщук. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького авторка презентувала нову серію поштівок «Миколаїв, я люблю тебе». Перші 5 листівок із зображенням вежі Шухова з'явилися під час реалізації проєкту «Джерело Миколаєва». Згодом інші міські пам'ятки та об'єкти, відомі кожному з дитинства, продовжили започатковану серію. Звичайна ідея з'явилася давно, вона просто кружляла буквально в повітрі, тому що в Миколаєві відчувається нестача саме от таких якихось сувенірних листівок. На кожній листівці на фоні пам'ятки чи пейзажу присутні двоє – хлопець і дівчина. До того ж, можна прочитати цікавий історичний факт. За словами автора, проєкт «Миколаїв, я люблю тебе» невичерпний. Він став результатом творчої співпраці миколаївських поетів та інтернет-порталу про культуру і соціальне життя Миколаєва. Але наразі наклад поштівок невеликий. Юлія друкує його власним коштом, тож презентація – це можливість дати життя наступним листівкам. Далі за отримані гроші я додрукую, так би мовити, другий такий самий невеличкий тираж, все друкується в цифрі, це не в офсеті, тут немає тисяч штук. Через свої роботи художниця намагається привернути більше уваги до тих міст, які, на її думку, потребують кращого ставлення городян, можливо, навіть дещо незвичного. А вони є для нас дуже звичними, ми проходимо повз них кожного дня. Але водночас будь-який з них може стати символом Миколаєва, біля якого можна, в принципі, призначити побачення романтичне або романтичну прогулянку влаштувати. А лірична поезія миколаївських авторів Сергія Коломійця, Світлани Чебанової, Олексія Перо, Вікторії Кулікової, Олега Дороша та В'ячеслава Рогова додавала презентації романтичного шлейфу. Ганна Бадіна, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський обласний палац культури в цьому році відзначає своє 50-річчя. З цієї нагоди всі творчі колективи готують концертну програму. Наша знімальна група побувала на концерті Народної оперно-вокальної студії. Народна оперно-вокальна студія на базі обласного палацу культури працює з дня його відкриття. Тож цей рік не менш значимий і для учасників колективу. Сьогодні постараємося порадувати зрителей, багато учасників, багато нових учасників, солістів. Приїхали бувші студійці із Києва. У репертуарі – музика італійських класиків. До концертної програми увійшло 32 номери. Ну, во-первых, это весна. Во-вторых, это любовь. В-третьих, это самые лучшие оперные голоса города Николаева сегодня здесь на сцене.
Поринути у світ італійської музики прийшли понад 1000 глядачів. Я взагалі дуже полюбляю класику, і тому, коли співають просто такі талановиті люди, і які співають академічним вокалом, то з задоволенням просто приходжу на кожен концерт, щоб послухати. Класическая музыка, она настолько одухотворяет, она лечит, она придает хорошее настроение, поэтому всегда стараюсь быть частым зрителем этих концертов. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І у виставковій залі на Соборній відкрилася виставка картин «Миколаївських художниць». Автори дали назву експозиції «Магія весни». Подивитись на роботи містяни зможуть протягом 2 тижнів. 6 миколаївських художниць, 70 полотен. Усі роботи виконані у різних стилях та техніках. Втім, їх разом об'єднують весняні мотиви. Організатори виставки у виборі полотен звертали увагу насамперед на яскраві кольори та витончені матерії. Мы хотели встретить и открыть весну женщиной, красотой, цветами, теплыми красками, чтобы каждый житель Николаева мог прийти порадоваться. Надія Пінчук – миколаївська художниця. Вона – одна із 6 авторів полотен, які представлені на виставці. Взяла до рук пензля ще у дитинстві. У 1991 році закінчила Одеське державне художнє училище. Нині викладає малювання та креслення. У вільний час пише картини. Найулюбленіша – бузок у травневому садочку. Она была написана, прошлой весной, в мае, поехала к своим друзьям, однокурсникам в Одессу. Они поставили у себя во дворике, так по-домашнему, в тенечке, сирене. Мы вместе втроем написали работу. Ну, каждый по-своему интерпретировал, конечно. Я по-своему вот так, чтобы было солнце, тенечек, запах. Графіка, натюрморт, живопис, пейзаж, жіночий портрет. Відвідувачам є на що та, власне, на кого подивитись. Я представляю 13 работ. Ну, конечно же, это женская выставка, и все работы о женщинах, о женском настроении, о женской красоте. И в основном у меня доминируют работы женской фигуры, ну, потому что сегодня женский все-таки праздник, не мужской. Она сложная, неоднозначная, ее можно интересно интерпретировать. Виставка «Магія весни» у виставковій залі на Соборній триватиме до 18 березня. Наталя Приходько, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час. Наступний випуск телевізійних новин Миколаївщини дивіться о 19:00, тоді і побачимось.